Щороку випускники першого курсу Одеського військово-морського ліцею проходять практику на армійських суднах. Ліцеїсти вперше дізнаються, що таке флотська служба на кораблях «Чигирин», «Нова Каховка» та «Сміла». Це перше перебування для них на військовому кораблі. Це міри безпеки, обов'язки матроса, вивчення будови корабля, теоретично та практично вивчили такі питання, як гасіння пожежі та боротьба за живучість при пробоїні судна. Командир відділення рульових сигнальників Святослав Горпиненко четвертий рік служить на навчальному катері «Нова Каховка», тож уже має добру практику із навчання юнаків. Показуємо їм на командному пункті нашу штурманію, в общем, як ми управляємо кораблем, розказуємо наші рульові устройства. Дальше по спеціальності, хто на кого хоче там далі питається там іти на офіцера вчитися, хто на штурманок, хто на машиніста, хто інтересується, от йому розказуємо. Родіон Буватов планує в подальшому здобути фах штурмана на факультеті військово-морських сил Одеської морської академії. Тож така практика – перша сходинка до омріяної спеціальності. Мені дуже сподобалось те, що ми вивчаємо морську справу. Я більш детально познайомився з будовою корабля. А також тут дуже чудовий екіпаж, матроси, старшини, вони нам дуже допомагають. Після завершення 10-денної практики вже у навчальному закладі ліцеїсти складатимуть відповідні заліки. Ольга Магазинська, Катерина Долгополова, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу ЧЕМ.